Евгений Пригожин снова на слуху. Мы находимся в штабе. 7:30 утра. Под контролем военные объекты Ростова, в том числе аэродром. Самолеты, которые уходят для боевой работы, уходят штатно. Проблем никаких нету. Ні, про його недороблений путч уже всі забули. Натомість всі заговорили про те, як живе Пригожин. Борець за права бідних і нещасних вагнерівців, яким постійно, за його словами, не вистачає коштів. Ті люди, які мають гроші, вони вважають, що це офігенна тема зараз зібрати ЧВК. І в цьому починають плодитися. А зарплати, кстати, в тому ж потокі платяться такі, що ботинки відлітають. І це теж плохо, тому що всі остальні не розуміють, чому їм платять. Сам Пригожин не бідує точно. Вчора російські силовики обшукали його офіс та один із його маєтків, де просто таки тхне буржуазією. Отже, окрім власного гелікоптера, у Пригожина джакузі, сауна, два басейни, власний медичний кабінет і величезний молот на випадок важливих переговорів. А вже ж виявлено купа зброї та боєприпасів, злитки золота, ну і багато американських доларів, рублів поменше. Окрім цього, в Пригожина знайдено цілу купу документів, де він числиться як Бобров Володимир Васильович. Також Пригожин виявився ще тим фантомасом, який любив змінювати зовнішність. Російський фантомас мав бороди і перуки на всі випадки життя. Сам Пригожин ніяк не прокоментував знахідки, які були виявлені в його помешканні. Зрештою, до війни він був поважним ресторатором, але це точно не дає йому право жити як спецагент під прикриттям. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш YouTube-канал «Україна сьогодні». Далі буде!